Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Сьогодні, 29 серпня, ми вшановуємо пам'ять тих, хто загинув за свободу та незалежність України. Згадуємо тих, хто мужньо боровся за мирне небо над головою та щирі посмішки. І ми не підведемо. Про те, як ми щодня наближаємо нашу перемогу, далі у випуску. Вночі та ранком ворог обстріляв три райони Дніпропетровщини – Нікопольський, Синельниківський та Дніпровський. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. На Нікопольщині під удар потрапили три території. Зокрема, у Червоногригорівці російські снаряди пошкодили 15 житлових будинків та зруйнували дві господарчі споруди. Ще 5 понівечили. Є руйнування храму та одного з місцевих підприємств. Зачепило також газоводи та лінії електропередач. Рятувальники виявили дві вирви на відкритій території. У Нікополі через атаку окупантів без світла понад 2500 родин. Зараз на місці працюють ремонтники. Також по двом районам нашої області російська армія випустила ракети. Внаслідок у Синельниківському районі сталася пожежа, яку приборкують 9 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. У Дніпровському районі маємо прильот по дачному товариству. Масштаби руйнувань та інформація щодо постраждалих зараз з'ясовується. Гучна музика. У колонках сучасні треки, а в руках – лопати та мішки. В української молоді – нова активність – відновлювати під техномузику постраждалі від російських окупантів регіони. Розгрібають завали люди з різних куточків України та світу. Що це за ініціатива та як долучитися – дивіться далі. Так відпочиває українська молодь після кропіткої роботи. Це одна з останніх толок ініціативи «Repair Together». Хлопці і дівчата танцюють під живий виступ співачки «Онуки» у деокупованій Чернігівській Іванівці. Дуже відгукнулася атмосфера, дуже світлі люди, які там присутні, і можливість ручками особисто допомогти реальним людям, з якими ти спілкуєшся, від яких ти отримуєш віддачу. Побачивши вперше, побувавши в селі, які наслідки російські окупанти там залишили, і щоб люди не залишались наодинці з цим своїм горем, а відчували, що в них є підтримка, волонтерська підтримка, що ми завжди з ними і можемо їм допомогти. Ініціатива «Repair Together» вже четвертий місяць збирає однодумців, які разом виїжджають у зруйновані села Чернігівської області. Там волонтери допомагають прибирати вулиці та подвір'я, розбирають завали. На першій толоці, що була у травні, працювали з півсотні людей. Поволі кількість учасників сягнула до 200 на одне прибирання. Зараз на толоку їздять на 2 дні. Для цього організовують автобус. Кожен скидається по 350 гривень на дорогу та їжу. Сплять у наметах. У перший день прибирання, потім обід, знову прибирання, а надвечір посиденьки біля вогнища та душевні розмови. На наступний день графік такий самий, однак на завершення волонтери дають місцевим концерти. Ця ініціатива вже стала частиною мого життя. Ми кожні вихідні їздимо в Чернігівську область з Києва прибирати села, які були деокуповані і в яких зруйновані будинки. І ти бачиш кожні вихідні 200 людей, які точно є об'єднані бажанням допомогти і бажанням бути корисним своїй країні. Щоб прибрати одне подвір'я, потрібно 20 людей. У кожного волонтера із собою лопати та мішки, а з місцевими домовляються про техніку для вивозу сміття. Ось таке до-після виходить. Зараз стартував ще один етап – будівництво. Для цього організатори шукають спонсорів, майстрів та волонтерів. До зими заплановано 12 будинків. Перша черга, 3 будинки вже стартує. І будемо дивитися. У нас це будівництво, воно так само відбувається на волонтерських засадах. У нас є прораб, якому ми все-таки платимо гроші, там виділяємо з тих донатів, які у нас є. А всі інші люди, які долучаються, це волонтери, ті, що були на толоках. Зараз проводяться толоки у 2 форматах – звичайні прибирання та у стилі рейв, коли молодь у стильних образах під діджейські сингли танцює після робочого дня. Хто хоче долучитися до ініціативи донатами чи руками, шукайте інформацію в Інстаграм. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Русні буде гаряче. Україна отримає майже 40 безпілотників камікадзе «Вермейд». Про це заявив голова Міноборони Литви Арвідас Анушаускас. Це 37 бойових дронів, кожен по майже 6 кілограмів ваги. Відстань, яку може долати ця пташка, до 30 кілометрів зі швидкістю 150 кілометрів на годину. А ще безпілотники можуть нести вибухівку, знищувати танки і навіть командні пункти. Для закупівлі дронів литовці зібрали понад 1 мільйон євро. Крім 35 дронів, з яких 10 компанія зробить безкоштовно, Литва закупить також два комплекти з усіма необхідними аксесуарами. Зброя американців – українцям. Влада Майамі скуповує стволи у місцевих жителів для допомоги ЗСУ. У такий нестандартний спосіб намагаються спонукати людей відмовитися від пістолетів, дробовиків та гвинтівок. Задля взаємовигідного обміну даруватимуть грошові карти. Сума на них залежатиме від того, яку саме зброю людина принесе. Відтак можна отримати від 50 до 150 доларів. При цьому жодних питань тим, хто здаватиме озброєння, поліція обіцяє не ставити. Всю придбану в населення зброю переправлять в Україну. А на Одещині на аукціоні за 2 тисячі гривень продали херсонський кавун. Його везли із тимчасово окупованого міста 8 днів. Ягода подолала 900 кілометрів. Нагадаємо, російські виродки не дозволяють херсонським фермерам вивозити овочі та фрукти на продаж у інші міста та села. Тому цьогоріч солодкий херсонський кавун на вагу золота. Усі виручені кошти від продажу соковитого смугастика вагою 8 кілограмів підуть на допомогу ЗСУ, аби наші хлопці якнайшвидше вигнали цих освободітелі з нашої країни. Ну, добре, 2000 раз, 2002, 2000 України за справжній херсонський кавун. 3! Продано! Благодійний збір для ЗСУ організували також Нацбанк та Приватбанк. Стати власником ексклюзиву можна за донат. Приз – одна з 10 пам'ятних монет «Ойлузя Червона Калина» з підписами головнокомандувача ЗСУ та очільника Нацбанку. Долучитися може кожен. Для цього до 2 вересня треба здійснити платіж на суму кратну 1000 або 100 гривням у банку, касі або терміналі самообслуговування. За кожен донат учасник отримує запис у таблиці з результатами. Там і обиратимуть переможця. Їх оголосять вже 5 вересня. Війна війною, а інфекційні захворювання ніхто не скасовував. Понад сотню випадків хвороби Лайма зареєстрували цьогоріч на Дніпропетровщині. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Нагадаємо, хвороба Лайма – це інфекція, яку переносять кліщі. Тож медики наголошують, якщо вас вкусив кліщ, негайно звертайтесь до лікаря. Адже комаху потрібно правильно видалити з тіла. Аби убезпечитись від укусу, медики радять гуляти лісом чи парком у закритому світлому одязі. А ще використовувати спеціальні спреї проти комах. А після прогулянки слід ретельно оглянути одяг та шкіру. Звернулось більше 700 осіб. Це з приводу укусів кліщами. І до 30% кліщів інфіковані борреліями. Ну, якщо зразу проводиться екстрена профілактика, то людина не хворіє. Це запобіжний захід. Тому треба, якщо відбувся укус кліщем, його треба видаляти, звертатись у заклади охорони здоров'я. Кліщі, ви знаєте, люблять, щоб більш волога температура була, вологий стан повітря і більш низькі температури. Українська мрія назавжди в наших серцях, а тепер ще й на полях Данії. Там зобразили 80-метрову тінь найбільшого вантажного літака у світі. Автор арт-об'єкту – український скульптор Микита Зігура. За його словами, це символ перемоги України та життя над смертю. Так, літак, яким ми пишалися, загарбники знищили. Але вони не знищили наш дух та віру у власні сили. Тож ми все відбудуємо і мрію в тому числі. А поряд з літаком митець відтворив також у реальному розмірі тіні безпілотника і російського винищувача Су-27. Перша означає те, що небо захищає герої України, а ворожий винищувач вказує на актуальну реальність загрозу, яку жителі інших країн бачать лише у новинах.
Пам'ять героїв, які загинули за Україну, хочуть вшанувати тематичною поштовою маркою. Відповідна петиція вже з'явилась на сайті президента України. Авторка Яна Сташкова пропонує підписати документ, аби привернути увагу світової спільноти до війни в Україні, яка щодня забирає десятки життів. Символ вшанування тих, хто віддав за свободу країни найдорожче – соняшник, який ріс на полях, де полягло багато українських захисників. Активісти пропонують три варіанти дизайну марки – на білому та чорних фонах. 29 серпня – День пам'яті, не випадкова дата. Це день, коли українські військові виходили з оточення Виловайську і потрапили під масований обстріл у так званому гуманітарному коридорі. Щоб зібрати 25 тисяч підписів, потрібні для розгляду петиції є 79 днів. Давайте підтримуємо ініціативу, і в нас з'явиться поштова марка на честь полеглих героїв. Захисники, які полягли за незалежність нашої України, з небес тримають наш прапор свободи. Ми вистоїмо і обов'язково переможемо, і помстимося за кожне обірване життя. Вічна слава загиблим героям! Слава Україні!